Радіо Слово 102 FM. Вітаємо вас, друзі. З наших анонсів ви довідалися вже, що у нас сьогодні рубрика «Цікаві зустрічі». Уже втричі у нас на радіо Тарас Мільчаковський, керівник проекту «Наш світ», продюсер. Тарасе, доброго дня. Хочу сказати доброго нашим дня. Радіослухачам, що, очевидно, Тарасові у нас дуже сподобалося, бо він періодично зголошується до ефіру. Люди такі, що просто чудово. Хочеться до вас приїжджати і в гості, і дуже класні люди. Часто. Дякую. Тарасе, з того моменту, коли ви були у нас другий раз, скажіть, будь ласка, що змінилося? З чим ви сьогодні до нас приїхали? Ну, по-перше, ми записали новий хіт. Це народний хіт, кавер з моїм другом, це такий є артист Грицько зі Львова, на пісню «Очі сині у дівчини», це українська пісня. І ми, власне кажучи, зробили соціальний форум, про який ми тоді говорили, перший у Моршині. Це форум, ми такі як всі, по питаннях доступності громади і по питаннях працевлаштування людей з інвалідністю. Нам Моршинська міська рада і мер нашого міста Руслан Ільницький пішли на зустріч. І взяли участь в тому форумі. Відбувся такий творчий діалог, це все є на нашому ютуб-каналі, на фейсбуці. Ну, ми задоволені, тому що влада нас почула, і питання доступності у Моршині рухається вперед. Так, дякую. Ви сказали за пісню «Очі сині», так? Так, це українська. Тарасе, може ми на початку її послухаємо, а потім продовжимо розмову, задоволені. Так? Прем'єра. Будь ласка, пісня «Очі сині». Дівчину, що її кохаю. Ой, моя дівчино, яблуневий цвіте, як тебе побачу. Сонечко засвітить, як тебе побачу. Сонечко засвітить, очі сині у моєї дівчини. Усмішка щира, ніжна, ясна. Гей! Як поцілує, ще й приголубить. Слово промовить, ніби весна. Ой, дівчино зоре, я тебе кохаю, бо щастя на світі кращого не знаю. Там на полонині, на високім плаю, я зустрів дівчину, що її кохаю. Там зустрів дівчину, що кохаю. Очі сині у моєї дівчини, усмішка щира, ніжна, ясна. Як поцілує, ще й приголубить, слово промовить, ніби весна. Як тебе побачу, сонечко засвітить. Очі сині у моєї дівчини, усмішка щира, ніжна, ясна. Як поцілує, ще й приголубить, слово промовить, ніби весна.
прозвучала пісня «Очі сині». Тарасе, скажіть, будь ласка, в суботу у Східниці відбудеться всеукраїнський фестиваль-конкурс народної творчості «Серце Карпат-Східниця». Ви будете брати в ньому участь? Так, звичайно, ми будемо брати участь. Я дякую пані Олі Миронець за запрошення нашого проєкту. Вважаю, що цей фестиваль – це дуже зараз класно, тому що зараз концертний майданчик – це так, як ковток повітря для артиста, розумієте? Тому що зараз ті онлайни, ми хочемо дійсно, щоб наші дівчата прийняли участь у живому фестивалі. Тому ми з радістю погодилися на запрошення і будуть наші учасниці, а я буду як продюсер і сподіваюся на гарні результати. Думаю, що дівчата не підведуть. Наш гість згадав Ольгу Миронець. Сьогодні Ольга Миронець – заслужений працівник культури України, заслужений діяч естрадного мистецтва України, нагороджена народною відзнакою орденом за розбудову України в галузі культури, член творчої спілки Асоціація діячів естрадного мистецтва України і багато, ще багато реалій, титулів у Ольги Васильівни Миронець. Сьогодні дуже приємно, що вона приїхала разом з Тарасом до нас у студії, але Тарасе, коротко, будь ласка, про фестиваль і про вашу співпрацю, будь ласка. Ну, я пані Олю знаю ще з минулого року, познайомилася з нею, вона познайомила з нею пані Леся Фур, яка керівником студії «Фелічіта», це наша близька подруга з Дробича, хоч передаємо їм вітання. Ось, і, власне кажучи, ми мали брати участь в одному з фестивалів на Закарпатті, там трошки в нас не вийшло було. І ось тепер з радістю запрошення наше ми прийняли, пані Олі, запрошення, і тепер, сподіваюся, наші дівчата візьмуть участь. І от така наша співпраця, я дуже задоволений, що людина такого рівня, така успішна жінка, приїжджає сюди, до нас, з Херсонщини, для того, щоб у нас зробити такий крутий фестиваль. Хочу сказати нашим радіослухачам, Ольга Миронець дуже надзвичайно цікава особистість. З нею ми будемо вас знайомити в наступній нашій кореспонденції. Буде інтерв'ю з Ольгою Миронець. А сьогодні, будь ласка, Ольга Васильівна, аби слухач повірив, що ви тут, пару слів про фестиваль і про вашу співпрацю з Тарасом. Будь ласка. З задоволенням розкажу. Фестиваль «Серце Карпат-Східниця» народився, дійсно, як Тарас зазначив, ще у Закарпатті у січні місяці. Тоді до нас приїхали хлопці із Дрогобича, муніципальний чоловічий хор «Баян Дрогобицький» під керівництвом Івана Довгошиї. І після його завершення, якось так, ми, і так само Лесю Фур Тарас уже згадав, і Роман Фур, це мої давні друзі, я знаю цю родину дуже давно, вони почали з колоски відпочивати, і якось так між собою ми поговорили, що якби такий якийсь фестиваль десь тут на Другобичині. А потім пройшов деякий час, і Леся говорить, можливо, у Східниці, кажу, не була ніколи у Східниці, вона каже, ну поїдемо, я покажу. І я приїхала в Східницю і закохалася одразу у це чисте, ви розумієте, ну, чисте містечко, дуже гарне, дуже охайне, дуже таке красиве. Ну і, звичайно, більш за все мене вразило самоврядування. Мене зустрів особисто селищний голова Іван Євгенович і одразу мені сказав, що йому цікаво і що він нас підтримує. Таке буває нечасто зараз. Так, дякую, пані Олю, про це поговоримо додатково. Тарасе, будь ласка, у вас є ще одна пісня, я знаю, нова цілком, так? Так. У нас на радіо вона ще не звучала. Як вона називається? Пісня називається «Тобі єдині». Я присвятив її своїй дружині і подарував їй кліп якраз на наше одруження. Пісня вже має кліп. Такий імпровізований, щоправда, але тим не менш це відео з нашого архіву, яке набирає перегляди, тож на радіо вона звучить чи не вперше, бо ми так її презентували для Facebook аудиторії, але оскільки хотілося запрезентувати і на радіо, то вирішили у вас зробити прем'єру. Так, дякую. Ми попросимо нашого звукорежисера, будь ласка, поставте нам пісню ще раз, Тарасе. «Тобі єдиній». Весна прийшла, і все розквітає, і серце моє кохання бажає. Я до тебе йду, хочу тобі щось розказати і цілий світ
подарувати, бо я тебе люблю. Тобі єдиній, коханій, милій, все лише тобі. І зорі з неба, і все як треба, лиш тобі одні. Я подарую і поцілую в ніжній густа. Моя кохана і бажана, ти лише одна. Лише одна. Весна подарує сонце і квіти, з тобою ми будемо радіти. Я, лиш ти і я. Коли ти смієшся, я співаю, як поруч зі мною розквітаю ти, любов моя. Тобі єдиній, коханій, милій, все лише тобі. І зорі з неба, і все як треба, лиш тобі одні. Я подарую і поцілую в ніжній густа. Моя кохана і бажана, ти лише одна. Єдині, кохані, милі, все лише тобі. І зорі з неба, і все як треба, лиш тобі одні. Я подарую і поцілую в ніжній густа. Моя кохана і бажана, ти лише одна. Лише одна, а-а, лише одна, лише одна, а-а. Раз будь рукою, бажано не чіпати. Шановні наші радіослухачі, я нагадаю, у нас сьогодні Тарас Мільчаковський, керівник проєкту «Наш світ», продюсер. І зараз, Тарас, попрошу вас ще пару слів про перебування в нашому місті. Дякую за прем'єру. До речі, скажу вам так, що ми розробили ще таку програму «Доступна громада», про це вже говорив, про форум, ми такі, як всі. І хочу також подякувати, до речі, вашому міському голові, пану Ігорю Яворському, що він так само почув нас і дослухався до цієї програми. Це програма про доступність людей з інвалідністю. І, власне кажучи, пан Ігор дуже добре на це відреагував. І, взагалі, людина дуже позитивна, я з ним познайомився і був вражений, що людина дійсно виявляє доступність до людей з інвалідністю. І це, власне кажучи, дуже класно. Ось, для мене це позитив, коли люди з інших міст, міські там чиновники різних міст, дослухаються до простих громадських активістів, це для мене саме найкраще. Тарасе, розпочинається виборча кампанія. Ви вступаєте у виборчі перегони? Ви претендуєте так, також на... Так, я йду в місцеву ОТГ, але це не буде як рекламою, бо це Моршинська ОТГ від однієї з політичних партій, щоб не робити рекламу політичну. Так. Просто по програмі, власне кажучи, моя програма це складається з двох пунктів. Це, власне кажучи, рівень доступності і, що я говорю, і працевлаштування людей з інвалідністю, щоб люди були працевлаштовані. Бо є багато людей талановитих, незрячих, і музикантів, ну не тільки музикантів, масажистів, юристів, навіть програмістів, але для них чомусь держава не виділяє роботи, або приватні підприємці бояться. І ми хочемо це змінити, щоб люди з інвалідністю могли собі самі заробляти на хліб і могли бути, як то кажуть, незалежними і утримувати свої родини і так далі. Дай Боже, Тарасе, аби ви перемогли і би успішно втілювали в життя те, що ви собі намітили. Ну, будемо старатися, так. Так, скажіть, будь ласка, у вас є така дуже гарна патріотична пісня, вона називається «Батьківщина», так? Ну, це не моя пісня, це пісня Роман Фур. Якраз... Ви її виконуєте? Ні, це він виконує. Він виконує. Це син Лесі Фур, власне кажучи, молодий
талановитий співак, який подає хороші надії. Це людина, яка з нами співпрацює з проєктом «Наш світ». Ми брали участь в багатьох таких збірних. Ти не грала це на моїх очах, до речі? Так, так. Пані Оля його так само, якби, творчий наставник чи продюсер. Як там, я дуже люблю він. Так, так. І ось ми, власне кажучи, це його пісня, його авторська, до речі, пісня, і пропоную її послухати, як називаємо на завершення нашого ефіру. І Роман, тобі передаємо привіт. Привіт, чекаємо в традиції Романа, тьотьова чекає. Так, тобі виступу на фестивалі «До перемоги». Да. Слухаємо. Бачу блакить, гріє сонце весело, а в душі так болить. Я ще зовсім хлопчина, та почув ці слова. На моїй батьківщині п'ятий рік, де війна. І просити я буду, і благать я буду. Не руйнуйте в країну, Україну мою. Поверніть радість дітям, матерям всіх синів, так щоб сміх їх веселий до небес долетів. Де росли маки в полі, там квітує вона. Ходить смерті збирає, ненаситна війна. Щоб її подолати, треба разом іти. Боже, чуєш мене, ти наш край збережи. І просить я не буду, і благать не буду. Ми збудуємо разом Україну нову. Та повернемо Крим, відбудуємо Донбас. І сміхнеться з небес наша сотня до нас. Україна єдина, на весь світ прокричу. Хай вустами дитини моя пісня дзвенить. Ми свою батьківщину не дозволим ділить. Наш ефір завершується. Я нагадаю вам, шановні наші радіослухачі, що сьогодні у студії були Ольга Миронець, заслужений працівник культури України, і Тарас Мільчаковський, керівник проєкту «Наш світ», продюсер. Пані Олю, ви маєте таку добру нагоду. Запросіть, будь ласка, наших слухачів на фестиваль, який розпочнеться в суботу. З задоволенням. Якби ще бачили моє обличчя, то бачили б, яка я рада, просто у пошмісті розтягнулася. Дуже запрошую всіх, всіх, хто мене чує, всіх запрошую на цей фестиваль, тому що східниця дійсно єднає людей. І наше головне завдання в цьому фестивалі не змагатися конкурсантам, там, перемагати там чи ще щось. Подружитися, потоваришувати, об'єднатися в східниці, тим, хто прийде з півдня України, побачити, як цей чудовий карпатський край. Тим, хто живе у цьому карпатському краї чудовому, побачити, яка є широка, гарна географія, яка є чудова, і ще творчість народна, яку ми привеземо сюди. І тут ми з'єднаємося всі воєдине, в один величезний потік, назва якому «Народна культура України», бо ми єдині. Тому що, хочу сказати словами класика, народ і нація зникає тоді, коли зникає культура. Тому такі фестивалі, як у Східниці, просто не дозволять тому, щоб культура в Україні зникла. І усе дякую Тарасу, який теж підтримує її. І такі люди, як Тарас, як Леся Фур, як голова, я хочу подякувати знову селищному голові, який сьогодні поїхав знову таки вигравати черговий грант.
бо амфітеатр це теж побудований за кошти гранда. І хочу подякувати таким людям, які підтримують творчих людей, підтримують культуру, бо буде культура, буде все. Погодьтеся зі мною також усі. Так, так? Звичайно. Запрошую усіх у Східницю в суботу об 11 годині початок в амфітеатрі, а у неділю 27-го гала-концерт «Нагорожня» о 27-й. Буду рада бачити всіх з повагою, з любов'ю. Ольга Моронець, Херсонщини. І проект «Наш світ» Тарас Мельчаковський. Будемо там, чекаємо, друзі, всіх. Дякуємо, друзі, за цікаву зустріч. До побачення.